можна заколядувати? Колядуйте. По всьому світу стала новина, пречиста діва сина погодила, яслі положила, синцем притрусила, Господнього сина зійшли ангели з неба до землі, принесли даги діві Марії, три свічки воскові, ще гизи шовкові, Ісусові Христові. Посипав небо зігонь кисні, сходить Божа ласка з неба до землі, вроді з двох кистові зірка сповіщає, а Отець всіх благословляє. Вінчую вам нині, господарю і господині, і старому, і малому, всьому люду земному, та вам Боже в цій Господі жити в радості і згоді, щоб родилося на ниві, діти, щоб косли щасливі, щоб була ваша хата світла, щедра і багата, щоб весело святкувалось з Різдвом Христовим. Христос рождається. Славімо Його.